Тепер, що стосовно електроенергії, приватної електричної енергії. Річ в тому, що нас пресують конкретно. І це стосується, касається всіх людей, тому що валютою буде саме енергія. Будуть виділені, як бачите, вже 1,5 вольт. Будуть виділені квоти кожному на отримання електричної енергії, а відповідної продукції, всього іншого, води. Зараз відбувається знищення, тобто відбувається уничтожение русскоязычних городов. Почему-то выбрали их. Путин научил учить любить родину, украинскую мову. Теперь все переходят на украинскую мову. Тренд. Тобто не зробив те, що ніяк не вдавалось на Україні. Так, сухий електролік працює. Є в мене ще один варіант. Включаю знову на КЗ. Бачите, воно вже встановилось. Тобто невеликий джерело струму краткочасно діє на цей електроліт, в рази робить ефективну цю батарейку. Електроліт стоїть копійки, тобто сума цієї батарейки чепуха, можна так сказати, і набрати їх в пачку нема ніяких проблем. Ну, прибор показує, мені тут і сказати нічого. Восстановлення, де відновлення напруги відбувається доволі швидко. І це вона працює на коротке замикання, КЗ. А навіщо її вводити в цей режим? Сюди потрібна електронна схема. Тому якщо хтось запропонує для короткочасного відбору ЕДС одною батарейкою на нагрузку і підключення іншої. І так далі. Я вже підключаю їх через діод, зрозумів, як їх підключати, щоб зменшити вирівняти, щоб одна батарейка не садила іншу. Тобто вже можна збирати блок домашньої електростанції. Я запалю 5-ватну лампочку, як я колись це робив. Є в мене ще інший вид батареїк, який я покажу з часом.